Безстрокова операція «Наливайка» у Дніпрі дає свої результати. Тепер власники МАФів, піклуючись про власне майно, демонтують їх раніше, ніж комунальники. Так, учора, 8 липня, підприємцю, що має кіоск на проспекті Слобожанському, вручили припис. Проте за день той встиг зібрати весь крам самотужки. Нагадаю, представники комунального підприємства «Благоустрій міста» впродовж 2 років демонтують тимчасові споруди, які порушують правила оренди землі або торгують алкоголем після 10-ї вечора. За цей час під роздачу потрапили понад 200 кіосків. В принципі, робота наша видна, іменно в плані боротьби з кіосками. Після того, як вручають підписання кіоску, тому же власнику кіоска, процентів, наверное, 80, ну, більшість з'їжджає, в принципі, тому що вони розуміють, що їм вигідніше, що їх в будь-якому випадку демонтують, і що їм вигідніше, наверное, самим з'їхати.